Українські протезисти пройшли курс з підвищення кваліфікації. У Львівському центрі «Незламні» завершився 15-денний практичний семінар. Майже 40 спеціалістів з різних регіонів України опанували нові методи реабілітації людей, що втратили кінцівки внаслідок війни. Викладали навчальний курс німецькі фахівці з компанії Human Study, які співпрацювали з українськими реабілітологами ще до початку повномасштабної війни. Більше про реалії протезування в Україні – тривалість адаптації та усі тонкощі реабілітації ветеранів розпитаємо у Антоніни Кумки, генерального директора «Протез-Хаб». Вітаю вас, пані Антоніно, в нашому ефірі. Доброго дня, дякую за запрошення. Власне, у серпні минулого року The Wall Street Journal була озвучена орієнтовна кількість у 50 тисяч українців, які потребують протезування, і водночас зустрічається інше число – 20 тисяч. Чи можливо зараз взагалі порахувати точну кількість людей з ампутаціями, яким потрібні протези, і наскільки складний цей процес? Цифр насправді є багато, і не всі вони точні, від 20 до навіть до 100 тисяч називалися цифри. Порахувати це не так складно, тому що кожен заклад охорони здоров'я, куди направляються потерпілі, вони реєструють травми, реєструють пацієнтів, реєструють історії хвороб. Отже, загальна статистика існує, і якщо робити запит до Національної служби здоров'я України, то можна отримати інформацію щодо того, просто по кількості людей, які перебували в той чи інший період у закладах охорони здоров'я. І ні, це не 50 тисяч, це справді більше до 20 тисяч. У будь-якому випадку кількість українців з ампутаціями величезні. Чи здатна держава покрити потреби цих людей, зокрема, можливо, за рахунок українського виробництва? В українському бюджеті за рахунок платників податків та підтримки наших партнерів передбачено більше 4 мільярдів гривень на протезування в цьому році, в поточному році. Тому так, коштів, в принципі, вистачає на тих, кому потрібні протези. Маємо пам'ятати також, що є люди, які мають і планові операції, це не лише травми, це також люди, які втрачають кінцівки, в яким ампутуються кінцівки через різні хвороби, а також люди, які протезуються вже роками і їм потрібне обслуговування. За державною програмою усе це можливо, а в тому числі важливо нагадати, що за державною програмою існує і безоплатне обслуговування подальше цих виробів протягом життя людини. І поки що держава справляється. А скажіть, будь ласка, як довго людині з ампутацією доводиться чекати на протез від держави? І що, як правило, швидше отримати, так би мовити, державний протез, чи можливо знайти міжнародні благодійні організації, які приймуть у себе, профінансують і нададуть консультації? Багато залежить від типу ампутації. Переважно українські фахівці вже досить досвідчені і мають великий багаж як досвіду, так і умінь роботи зі складними травматичними ампутаціями. В багатьох країнах Європи фахівці вже трохи відстають в плані своїх навичок роботи з складними ампутаціями. Але, звісно, в них в силу того, що вони отримують відповідного рівня освіту, в них кращі знання з анатомії, біомеханіки та інше. Не усіх, але переважна більшість так, тому що вони проходять довготривалий процес освіти. І загалом тривалість протезування, очікування протезування в Україні зараз близько 2 місяців, трохи довше для верхніх кінцівок. Якщо хтось чує, що десь черги, то щось там не те, треба звернутися до інших підприємств та запитати їх, чи у них черг немає. І великі шанси є того, що не буде. Якщо ми говоримо про протезування за кордоном, у які країни найчастіше їдуть українці, і чи завжди їх супроводжують українські волонтери чи лікарі?
В принципі, хочу наголосити на тому, що абсолютна більшість українців все ж таки протезуються в Україні. За кордон не їде так багато українців на протезування, їде близько там 3% від усієї загальної кількості. Коли їдуть, то це переважно Штати, країни ЄС, Прибалтика, і залежить від того, якого типу ампутація або що куди запросили і на яких умовах. Не завжди їх супроводжують волонтери. В Міністерстві охорони здоров'я України є програма Медиваку, які іноді у співпраці з партнерами направляють за кордон. Але знову ж таки, це не обов'язково, і в принципі, все ж таки важливо протезуватися ближче до місця проживання, тому що людині прийдеться цей протез далі обслуговувати, коли людина живе ближче до свого протезиста, то в будь-який момент може щось підлаштувати, змінити і покращити. От ви кажете, що протезування за кордоном має плюси і мінуси, тому що там по деяким моментам фахівці відстають від наших. А наскільки швидко цей іноземний досвід у цьому виді медицини адаптується до українських реалій? Що нам більш важливо, практичний досвід з організації виробництва протезів чи медичні знання? На даний момент важливі обміни досвідом. Ми вже не можемо сказати, що іноземні фахівці приїжджають в Україну вчити українців. Насправді це йде двосторонній обмін досвідом, і українцям вже також багато є чим поділитися. Дуже важливі професійні обміни. Професійні обміни наша організація організовує регулярно, чи не щомісяця, або кожні 2 місяці ми збираємо фахівців з усієї України для того, щоб вони могли вчитися один від одного. І в принципі, розвиток професіоналів, клінічних професіоналів, це зараз є пріоритетом для нас і для держави. А загалом, яка вартість протезування кінцівок українського та іноземного виробництва? Які типи бувають і в чому їх особливість? В Україні використовуються переважно імпортні комплектуючі, і вартість їхня відрізняється, але не суттєво від того, що відбувається за кордоном. Звісно, робоча сила в Україні дешевша, тобто оплата праці нижча, але також використовуються комплектуючі, які іноді передаються через посередників. А посередники відповідно отримують свою створюють свою націнку. Українського виробництва є один чи два виробники, але вони ще не є серійними, тому ми говоримо переважно про імпортні комплектуючі, які використовуються в Україні також. Кілька місяців тому в рамках одного з проєктів у Києві відбулася зустріч з військовими, які отримали нові данські протези для активного руху. А чи справді от сучасні протези здатні повністю замінити кінцівку, чи все ж таки функціонал обмежений? Жоден протез не замінює повністю кінцівку, скільки би він не коштував і який би він не був розрекламований. Звичайно, є протези для різного виду активностей, і вони використовуються залежно від того, чи людина вже готова до цього виду протезу, чи до цих видів активностей, який рівень мобільності в людини, їх є 4, четвертий найвищий. І також від багато інших факторів неможливо сказати, що якийсь протез кращий за інший, тому що це абсолютно індивідуальний процес, залежно від ампутації, від рівня ампутації, від кількості ампутацій, чи є в людини ще інші додаткові травми і тому подібне. Тому закликаю тих, хто потребує протезування, не орієнтуватися суто на рекламу, а насправді дуже ретельно продумувати, що ж для них важливіше в житті, в повсякденному житті, і який протез буде це найкращим чином задовольняти. Уточніть, будь ласка, наскільки я зрозумів, на першому етапі людина може отримати спочатку один протез одного виду, а вже потім
коли вона пройде реабілітацію, буде більш рухлива, можна і інший вже носити протез? Це стандартна практика у світі, так є і в країнах ЄС, і в Північній Америці. Тобто спочатку людині пропонується протез з простішими механізмами переважно, для того, щоб вона навчилась ефективно користуватись ним, а також побачила, що працює, що не працює, зручно, незручно, і наскільки ефективно людина в принципі може навчитись користуватись протезом. А вже приблизно за рік, ну, рік або більше, людина може претендувати на так званий протез за новітніми технологіями, і знову ж таки не всі йдуть цим шляхом, тому що вони за цей рік бачать, що їм підходить ось цей простіший протез. Якщо, скажімо, людина в повсякденному житті робить якісь речі, які потребують роботи з інструментами там чи ще щось, то, звісно, для них якісь ультра витончені протези не надто доречні. Дякую вам дуже, пані Антоніна, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для наших військових і для наших ветеранів. Дякуємо вам дуже. Дякую вам. Дякую. Я нагадаю, це була Антоніна Акумка, генеральний директор Протез Хаб.